Якщо у вас є ціль купити роутер з максимальною продуктивністю у 5-гігагерцовому діапазоні, тоді варто звертати увагу на рішення класу AX5400 або вищого. А все тому, що число 5400 утворюється з суми 600 і 4804 мегабіт на секунду, відповідно швидкостей у 2,4 та 5-гігагерцовому діапазоні. І на практиці на момент створення відео 4804 мегабіти на секунду і є максимальним показником для одного діапазону Wi-Fi 6 серед роутерів на нашому ринку. Вітаємо на оглядовому каналі GESET.com. Підписуйтеся і ставте вподобайки. У цьому відео ми розкажемо про один із найбільш доступних пристроїв даного класу – Asus RT AX5400, який на додачу може похвалитися наявністю порту USB 3.2 Gen 1. В інтернет-магазині Telemart.ua, де є широчезний вибір мережевого обладнання, комплектуючих і не тільки, його можна придбати за порівняно скромні 5439 гривень або менше ніж $150. А як все це виглядає і працює на практиці, ми розповімо далі. Та для початку специфікація, де звертаємо увагу на вже згадані особливості, підтримку широкого переліку стандартів Wi-Fi і значну потужність джерела живлення. Інформації на коробці, як завжди, задосить. Тут же відзначена особлива турбота виробника про безпеку під час веб-сесій та наявність трирічної гарантії на пристрій. В комплекті з роутером постачається компактний патч-корд, блок живлення зі знімними вилками та папери з різного роду корисною інформацією. Щоправда, для повноти її розуміння дуже бажане знання англійської. Немаленька потужність блока живлення у 33 Вт, котра складається з 1,75 ампера при 19 вольтах, явно вибрана з запасом. Вона дозволить заживити не лише роутер, але й пристрій, під'єднаний до нього по USB. Зовні Asus RT AX5400 має ефектний вигляд завдяки різним вигинам корпусу та цікавій формі антен. Не заважає цьому навіть використання єдиної фактури верхньої поверхні, виготовленої із простого і, що головне, практичного матового пластику. Добре орієнтуватися в роботі пристрою допоможуть 8 світлодіодів. По одному на кожен із 5 провідних портів та 2 частотних діапазонів Wi-Fi, а також індикатор живлення. Зазвичай користувач буде бачити приємне біле світіння, але у випадку несправності з'явиться червоний вогник. Боковини ж, у свою чергу, можуть похвалитися хіба що отворами для охолодження внутрішнього наповнення пристрою. Крім того, ряд перфорацій для виведення нагрітого повітря є і на незвично високій тильній панелі. Також тут передбачені 4 антени, які можна скеровувати у напрямку клієнтів. Ну і як же ж без набору кнопок та інтерфейсів? Так, маємо звичне тріо з кнопок увімкнення, скидання налаштувань та WPS. Всі вони мають різну форму або глибину, тому їх без проблем можна визначити на дотик. Що ж до портів, то в наявності гарно укомплектований набір із роз'єму живлення, одного USB 3.2 Gen 1, четвірки гігабітних LAN і одного WAN з аналогічною пропускною здатністю. Низ пристрою щедрий на перфорацію. Крім того, тут є звичне поєднання 4 м'яких ніжок, пари отворів для настінного кріплення та наклейки. Остання, крім іншого, містить на собі QR-код для під'єднання до бездротової мережі. За продуктивність Asus RT AX5400 відповідає трьох'ядерний процесор з частотою 1,5 ГГц, 512 МБ оперативної пам'яті стандарту DDR3 та 256 МБ постійної. Кількість пам'яті у роутера така ж, як і у інших пристроїв даного класу. А от можливості процесора найкраще покаже тест передачі по USB. У даному маршрутизаторі реалізовані два частотні діапазони з підтримкою Wi-Fi 6. Так, при частоті ефіру 2,4 ГГц максимальна швидкість передачі сягає 574 МБ на секунду. А 5-гігагерцовий частотний діапазон обіцяє максимум 4804. У сумі ми отримуємо 5404 МБ на секунду, що відповідає класу AX5400. І звісно ж, якщо пристрої не підтримують Wi-Fi 6, то роутер забезпечить передачу даних зі швидкістю до 3466 та 600 МБ на секунду при стандартах передачі Wi-Fi 5 і Wi-Fi 4 відповідно.
На сайті виробника особливо підкреслена його турбота про безпеку завдяки професійному набору AI Protection Pro. Сюди входить ряд опцій. Asus Safe Browsing для блокування небажаного вмісту вебсайту без використання додаткових програм. Захист при використанні відкритих мереж за допомогою додатка Asus Instant Guard. Функції батьківського контролю та VPN Fusion для використання VPN одночасно зі звичайним з'єднанням. І, звісно ж, на місці технологія AI Mesh. Вона, в свою чергу, дозволить об'єднати кілька роутерів від Asus в єдину безшовну Wi-Fi мережу, що буде корисно для великої квартири чи будинку. Перше підключення можна виконати двома способами. Або через комп'ютер, з'єднаний з роутером через LAN-інтерфейс, або по Wi-Fi. Тоді стануть у пригоді дані на нижній панелі. Як варіант, під час другого способу можна використовувати додаток Asus Router, доступний для Android та iOS. Ми ж пішли більш звичним шляхом. Для зміни параметрів роутера слід перейти у веб-браузер за адресою asusrouter.com. Далі, крок за кроком, можна налаштувати інтернет-з'єднання, а також змінити SSID та пароль бездротової мережі. Крім того, у нас з'явилася пропозиція одразу ж оновити ПЗ-пристрою до останньої версії, чим ми і скористалися. Кілька слів про функціональність. Після згаданих кроків з'являється можливість переглянути карту мережі, в деталях налаштувати бездротові, гостьові, локальну мережі та батьківський контроль, задати режими роботи USB та WAN LAN портів, вибрати налаштування брандмауера та VPN і багато-багато іншого. Наявність доволі якісної української локалізації потішає не менше, аніж багатий набір налаштувань. Маршрутизатор був протестований у різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, у бездротових мережах, з дротової в бездротову та у зворотному напрямку, а також через порт USB 3.2 Gen 1. Сума середніх швидкостей в двох напрямках у Asus RT-AX 5400 досягнула 302 Мбіт на секунду, а максимальний показник в одному склав 329. Що ж, це високі показники, доступні у 2,4 ГГц діапазоні, саме завдяки підтримці Wi-Fi 6 та 40 МГц каналам. В 5 ГГц діапазоні сума середніх швидкостей в обох напрямках піднялася аж до 1485 Мбіт на секунду. В одному – понад 932. Це дуже високі результати, які нічим не поступаються показникам топових 3 і навіть 4 діапазонних моделей. Комутатор гігабітних LAN-інтерфейсів не підвів. Максимальна швидкість в одному напрямку склала типові 952 Мбіт на секунду, а от сума середніх швидкостей у двох напрямках досягнула понад 1450. Швидкість проходження пакетів через NAT-службу також має хороші показники. Сума середніх швидкостей у двох напрямках та максимальна в одному досягають 934-940 Мбіт на секунду. Порт USB 3.2 Gen 1 забезпечив швидкість читання і запису на рівні 79 та 56 МБ на секунду відповідно. Ось тут якраз і проявляється використання не особливо потужного трьохядерного процесора з частотою 1,5 ГГц. Так, у топових пристроїв дані показники досягають понад сотні МБ на секунду. З іншого боку, різниця у швидкості не є такою суттєвою, як в їх ціні. Та й отриманих результатів цілком вистачить для комфортного функціонування того ж FTP-сервера. Далеко не всі можуть придбати собі маршрутизатор топового рівня. Але наше знайомство з роутером Asus RT-AX 5400 показало, що навіть пристрій за менш ніж $150 здатний забезпечити відмінні швидкісні показники в бездротовому сегменті, особливо у 5 ГГц діапазоні. Для збереження доступного цінника виробник дещо спростив апаратну начинку, що відобразилося на деякому падінні швидкості роботи USB. Все ж отриманих показників в поєднанні з пропускною здатністю порту USB 3.2 Gen 1 цілком вистачить для створення FTP-сервера чи інших сценаріїв його використання. Сподобалася також наявність 5 дротових гігабітних портів, великої кількості LED-індикаторів для візуального контролю за усіма вузлами, кнопки WPS для під'єднання бездротових клієнтів та цілого ряду додаткових внутрішніх функціональних особливостей. В числі останніх – безпековий набір AI Protection Pro та можливість об'єднання кількох роутерів виробника в одну мережу Asus AI Mesh.
Загалом заявлені показники і апаратне наповнення новинки близькі до таких у Asus ROG Strix GS AX 5400. Але останній коштує помітно дорожче – близько 240 баксів. Тому якщо вам потрібна висока швидкість у діапазоні 5 ГГц та наявність USB 3.2 Gen 1 при порівняно невисокій ціні пристрою, тоді Asus RT AX 5400 є гідним кандидатом на купівлю. Підтвердити користь цього відео ви можете у коментарях і вподобайкою. Дякуємо за увагу. До нових відео. Все буде Україна!